Ще одна російська операція пішла не за планом, цього разу у космосі. Уперше за 47 років Москва самостійно запустила космічний апарат «Луна-25», який мав сісти на південний полюс місяця. Утім, він не встиг навіть долетіти. Сталась позаштатна ситуація. Про черговий провал Росії розповість Мирослава Танська-Вікулова. Місія неможлива або місія провалена. Не виходить підкорити Україну, то спробуємо космос. Але і тут Росію спіткала невдача. Перша за півстоліття місія росіян на місяць провалилася. Російський космічний апарат «Луна-25» перейшов на нерозрахункову орбіту, зіткнувся з місяцем і, відповідно, розбився. Зв'язок зі станцією зараз втрачено. Державний концерн «Роскосмос» не зміг визнати своєї нікчемності, тож офіційно повідомив – сталася нештатна ситуація. Сьогодні в соответствии с программой полета Луны-25 в 14.10 был выдан импульс для перехода станции на предпосадочную орбиту. В ходе выполнения операции на борту автоматической станции произошла нештатная ситуация, которая не позволила выполнить маневр с заданными параметрами. Автоматична станція «Луна-25» – перша в сучасній історії Росії місячна місія. Попередню станцію «Луна-24» запускав ще Радянський Союз 1976 року. Путін обіцяв, що теперішній пуск буде кращим, інноваційнішим та важливішим. Не как Советский Союз. Наши специалисты постараются сделать высадки на полюса. Там есть чем заниматься. Оттуда может быть начато исследование других планет, далекого космоса. Про який далекий космос та інші планети говорить кремлівський карлик – питання із зірочкою. Свій недовгий шлях теперішня «Луна-25» почала з космодрому «Східний» в Амурській області 11 серпня. Вона мала стати першою в історії станцією, яка би сіла на південному полюсі місяця. Посадка «Луни-25» на поверхню природного супутника Землі була запланована 21 серпня в районі на північ від кратера Богуславського. Основні завдання місії – відпрацювання технології м'якої посадки, дослідження внутрішньої будови супутника Землі та розвідка ресурсів, зокрема води. Місія мала тривати рік, але вийшло трохи менше – мінус один день, адже вона так і не розпочалася. Українці ж не гають часу і вже встигли привітати росіян з такою великою для їх країни подією. «Луна-25» офіційно все. Роскосмос признав потерю апарата в результаті столкновення з поверхністю. Глобальні причини ви і так знаєте. 15 років розпілів, понтів, ігнорування рекомендацій і сроків. Надо до Індії успіти. Причасних інженерів жаль. Посмотрим, кого зроблять крайнім. Роскосмос з гордістю повідомив, що станція «Луна-25» зіткнулася з місяцем і припинила своє існування. Плачу. В результате отрицательного приземления аппарата «Луна-25» на поверхности Луны появился новый кратер. Сегодня утром обратился к Владимиру Владимировичу с просьбой присвоить ему имя «Россия». Русский космический корабль, иди нахуй. Вероятно, это был голос самой Луны, заметившей приближение колымаги «Луна-25». График був 21-го зустріч з Луною, але капи, як завжди, перевиконали. Как это прекратило? Функционирует нормально, просто отрицательно. Поводов для паники нет. Ждем фотографии ее пролета над Графской пристанью. Российская станция «Луна-25» отрицательно прилунилась и прекратила свое существование. Гойда. Ну да, так бывает, когда вместо того, чтобы развивать науку и технологии, ты тратишь все ресурсы на тупую мясорубку, убийство женщин и детей и обстрелы электростанций. Поки Росія витрачає мільярди на кровопролитну війну, демократичні країни і справді розвивають науку. Не лише опановують польоти на місяць, а досліджують інші планети. 2021-го марсохід НАСА «Персевіеренс» успішно сів на поверхню червоної планети. Американський ровер має дати відповідь на одвічне запитання – чи можливе життя на Марсі? А після цього планету зможуть колонізувати люди. Планету, а не країну, так як це роками планує зробити Росія з Україною. Але нічого в Москви не вийде. Hasta la vista, baby.
Мирослава Танська-Вікулова, «П'ятий канал». Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою. Друзі, завершую новини в цій годині. Далі в етері 5 дайджест найцікавіших матеріалів, які ви могли бачити впродовж тижня від наших журналістів. Побачимось. Завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube 5 каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай! Вмикай чемпіонське на Мегого. Непереможний Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Швидкість та інтелект проти руйнівної сили. Хто переможе в битві титанів? Дізнайся 26 серпня. Ексклюзивно на Мегого. Завантажте мобільний додаток «Голосу Америки». Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти української служби «Голосу Америки». Хороший сон надзвичайно важливий. Це міцний імунітет, молодість, наша нев'януча краса і продуктивність протягом дня. Але якщо ваше спальне місце не ідеальне, а ночі через це безсонні, вам варто спробувати Матрік. Матрац-стопер з українською душею від українського виробника. Знайомтеся, амбасадор вашого більш якісного сну – Матролюкс. Один з найбільших виробників ортопедичних матраців та меблів. 19 років успішного досвіду. Має 4 заводи по Україні, 24 власні торгові марки, більше 2500 представництв. Нам довіряють у 16 країнах світу. Замовляйте топер Матрік від одного з найбільших в країні виробників ортопедичних матраців та меблів та ще й зі знижкою 20%. Дозвольте собі зручне спальне місце за доступну ціну. Телефонуйте прямо зараз за номером на екрані або скористайтесь QR-кодом і замовляйте ваш Матрік, адже зараз діє безкоштовна доставка. Чимало українців через певне обмеження у фінансах продовжують спати на старих продавлених матрацах. Або ж ночують на розкладних диванах, бо повноцінне ліжко не вміщається в їхній квартирі. І навіть не здогадуються, що для усіх їхніх проблем із незручним спальним місцем є універсальне рішення за доступну ціну. Коли ви спите на нерівній поверхні, хребет займає неправильне положення, порушується кровообіг, тіло повноцінно не розслабляється. А отже, головна задача сну – відновлення та оздоровлення – не виконується. Тільки задумайтеся, кожна така дискомфортна ніч обкрадає вас, адже ви не можете почуватися бадьорим зранку і продуктивним вдень. А з топером Матрік ви забудете, що спите на неідеальній поверхні. Ваш сон стане значно-значно якіснішим, більш здоровим. Замовляйте топер Матрік для комфортного сну за доступною ціною. Погляньте, який тонкий. Але ці 5 сантиметрів здатні вирішити проблему з нерівною поверхнею та створять зручне спальне місце майже будь-де, хоч би на підлозі. Тим паче, що топери різних розмірів у найбільш розповсюджених комбінаціях. Ви обов'язково знайдете свій. Утім, ви можете замовити нестандартного розміру будь-якої довжини чи ширини. Адже обираючи топер Матрік, ви купуєте просто з заводу. Купувати у виробника безпечно і надійно. Це піна з ортопедичним ефектом Air Foam. Вона безпечна, пропускає повітря і матеріал буквально дихає. А головне, забезпечує правильне положення і релаксацію вашого тіла під час сну. Не гайте часу. Просто зараз замовляйте топер від вітчизняного виробника. І вам його доставлять прямо із заводу. Матрік – ваш універсальний тонкий матрац для нерівних поверхонь за доступною ціною. Телефонуйте або ж переходьте за QR-кодом та замовляйте вже цієї миті, аби отримати безкоштовну доставку. Відтепер голова не болітиме. Куди сховати ваш додатковий матрац? Перетворіть його на пуфик або ж на столик. Робимо раз, робимо два і робимо три. Цей унікальний чехол може бути у 4 кольорах – в тон вашого дивану.
Його легко знімати, чистити та прати. Матеріал водовідштовхуючий, а всередині повстяна підкладка, що вирівнює та стабілізує поверхню і дозволяє використовувати його як столик. Чи не фантастика? Топер від вітчизняного виробника – це надійно, безпечно і вигідно. Купуйте українське, покращуйте свій сон та підтримуйте економіку нашої країни. На Росії переймають естафету у Кримського мосту. У підмосковному Раменському виникла пожежа і стовп диму. Окупанти кажуть, нібито загорілися пластикові піддони через те, що хтось необережно проводив роботи зі зварювання. А от хто необережно чи то зварював, чи то курив на лівобережній Херсонщині. У тимчасово окупованих росіянами Олешках теж уночі було гаряче. Там ЗСУ знищили два склади з боєприпасами. Втрати і у зброї, і в живій силі. Як повідомляє речник оперативного командування «Південь» Владислав Назаров, є влучання й по скупченню московитів. Втрати ворога від початку повномасштабного вторгнення наближаються до позначки 254 тисячі ліквідованих назавжди росіян. За останню добу сили оборони знищили ще 560 рашистів, розпорошили 3 танки, зняли з роботи на противника ще 11 бойових броньованих машин, знищили минулої доби 19 артсистем. Наші військові також прибрали з поля бою 5 одиниць протиповітряної оборони Росії, спустили на землю 3 безпілотники країни-терористки і ліквідували ще 2 десятка автомобільної техніки ворога. Підняли гелікоптер, відкрили вогонь по судну. Росіяни атакували цивільне судно у Чорному морі, як повідомило Міноборони країни-агресорки. Йдеться про суховантаж «Сукраокан» під прапором Палау. 13 серпня вранці корабель прямував до Одещини у порт Ізмаїл. Окупанти почали вимагати від судна, аби воно зупинилося для перевірки. І відкрили вогонь по ньому. А ще підняли бойовий гелікоптер К-29 із групою російських військових. Після так званого огляду московитів судно рушило далі. Українська сторона поки що не коментує цієї атаки рашистів. А в оперативному командуванні «Південь» розповіли про нову тактику загарбників. Після вдалого ураження ворожих суден, Ерефія використовує цивільні кораблі для захисту свого флоту. Наші військові кажуть, окупанти бояться, що невідомий морський дрон чи ракета знову може уразити їхній флот. Ховаються поки що за південно-східним узбережжям Криму, але основне те, що змінилося, що вони утворили так званий район огляду суден, де збирають цивільні судна, з яких фактично створюють собі таке бонове загородження для того, щоб не бути першочергово ушкодженими від подібних атак. Вони усвідомлюють, що якщо це відбулося вже, воно може повторитися, тому що гасло «можемо повторити» працює проти них. Росіяни продовжують обстрілювати мирних жителів Херсону та області у Широкій Балці під час обстрілу окупантами з артилерії. Загинула ціла родина, чоловік, дружина та немовля, яке народилося лише 23 дні тому. 12-річного хлопчика ушпиталили в тяжкому стані, та, на жаль, він не вижив. Крім того, цей обстріл забрав життя ще одного місцевого жителя. Ще двох цивільних Московія вбила у селі Станіславів. Через атаку росіян у понеділок на Херсонщині оголосили день жалоби. В день ворог нещадно обстріляв і обласний центр. Сиділи на лавочці три бабусечки, їм за 80 років. Спочивали, кажуть, і прилетіло їх, пообривало ноги. В одної дві ноги, у тої одну, і в другої, не знаю, одну чи дві, тому що в суеті. Коротше, забрала скорої. Вон в гараж розмолотило, все повилітало. Тут в хаті ні одного стекла нема. Наші військові мстять росіянам за скалічені життя цивільних. Ці кадри з Кліщіївки на Донеччині. Воїни 45-ї артилерійської бригади показали, як знищили ворожу БМП на північній околиці селища. Українські сили оборони продовжують наступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках, повідомляють у Генштабі. У районі Роботиного Запорізької області є частковий успіх. На цьому напрямку ЗСУ закріплюються на досягнутих рубежах та ведуть контрбатарейну боротьбу. Щодо операцій, які наші воїни можуть проводити на лівобережжі Херсонщини, військові просять інформаційної тиші.
не БТР, але мобільний, швидкий, може перевозити легкі боєприпаси, а ще придатний для евакуації. Двоє волонтерів розповіли журналістам, як на Запоріжжі переробляють автомобільні двигуни для потреб евакуаційних багі для військових. Двоє друзів, Дмитро та Володимир, вже виготовили 5 таких машин. Ще стільки ж у процесі. Для кожної машини, для кожної задачі має бути своя машина. Тобто, звісно, це не БТР, вона не може як БТР валити везде і це саме. Но вона мобільна, легенька, її тяжело в прицел, вона не так обнаружається, тяжело її заптурить. І вона проскакує там, де БТР там не приїде. Ну, плюс два таких откидних лежачка для трьохсотих. І поїхали. Висадка на острові з ексклюзивними кадрами. Державна прикордонна служба показала відео, як військові спільно з ГУР установлюють прикордонний знак на Зміїному. Військовослужбовцями Ізмаїльського прикордонного загону за повної підтримки військовослужбовців Головного управління розвідки Міністерства оборони України відновлено історичну справедливість. Встановлено прикордонний знак на острові Зміїний. Попередній, який стояв тут до повномасштабного вторгнення, був нахабно знищений російськими окупантами. Прикордонники наголошують, наступний знак встановлять у Криму після визволення збройними силами окупованого півострова. Ганна Рибалка, П'ятий канал. Встреча. Глаз, а? Стрічка через один, а глаз через десять. Да. Копьё. Юра, все малюють, максимально коректно. Пленний комбат.